Цікаві факти. Подібні до футболу ігри виникали у різних куточках землі. І ще 2000 років тому ними захоплювалися тисячі людей. У Китаї грали у джучу, у стародавній Спарті – в епіскірос, у стародавньому Римі – у гарпастум, у середньовічній Італії – у кальче. І лише у 1863 році в Англії були складені перші правила сучасного футболу. Відтоді він і став справжньою грою мільйонів. Цікаві факти.